Киян Роман переніс інсульт ще кілька років тому. Після цього міг поволі пересуватися лише із милицями. Та інфікування коронавірусом дало ускладнення на ноги, тож медики 5-ї міської лікарні працюють над тим, аби пацієнт міг ходити хоча б з поміччю. А ще пан Роман розробляє долоні та пальці, робить він це за допомогою спеціальної роботизованої рукавиці. А це Валерія. У дівчини розсіяний склероз рецидивуючої форми. Діагностували його 2 роки тому. Валерія також розпрацьовує руку із чудо-рукавичкою. Я не могла нічого захопити в руку, не могла тримати там ложку, наприклад, і писати не могла. Я лівша, і мені ліва рука важлива. У мене проблеми в основному з лівою частиною тіла. Рука ніби включається в роботу, і вже після того, як ти закінчив займатися на рукавичці, то тобі легше робити якісь речі. Роботизована рукавичка – це унікальний апарат, який запобігає виникненню контрактури у руках, забезпечує активне згинання пальців і тренування сили м'язів кінцівок. Її використовують під час відновлення пацієнтів, які перенесли інсульт, отримали травми головного та спинного мозку з розсіяним склерозом, з ортопедичними проблемами в пальцях та міжфалангових суглобах. Пасивний режим, коли пацієнт не виконує рух, а рух виконує рукавичка – це є активний режим з допомогою, коли пацієнт частково може виконати такий рух, але в силу свого ураження не може його здійснити повністю, тоді рукавичка йому допомагає. І також це рух, коли пацієнт може здійснити активний рух, тоді рукавичка можна її використати в якості додаткового обтяжувача. Під час процедури апарат фіксує, скільки пацієнт зусиль зробив самостійно, і дані висвічуються на екрані. В даному випадку ми бачимо, що з 20 циклів, 18 циклів, цей пацієнт здійснив безпосередньо сам, а 2 цикли відбулися пасивно, що пацієнт не зміг виконати рух. У відділенні неврології та медичної реабілітації 5-ї міської лікарні перебуває 35 пацієнтів. Лікують тут хворих із ураженнями центральної та периферичної нервової системи. Особливий акцент на пацієнтів, які перенесли інсульт. Найефективніше воно є в перші півроку після перенесеного інсульту. Якщо пацієнт вчасно приходить, то є великі шанси, що він добре відновиться і соціалізується і залишиться без неврологічного дефіциту або з мінімальним неврологічним дефіцитом. Збільшується у зв'язку з тим, що ми зараз маємо пандемію COVID, і одним з ускладнень цієї інфекції є, власне, інсульти. Це одне і друге, що нас турбує, що помолодшав вік цих пацієнтів. Реабілітацію у цьому відділенні може пройти кожен, отримавши електронне скерування від сімейного лікаря або невролога. Зоряна Казмірук, Юрій Герасимов, 24 канал.